локації вогневого контакту від супротивника, щоб візуально визначив окупантів. При наближенні першого човна на відстріл наших воїнів зі стрілецької зброї. Ті відкрили також вогонь. І в цей момент другий човен ССО здійснює маневр і також відкриває вогонь у відповідь. За час перестрілки українським спецпризначенцям довелося скоротити відстань до ворога. Під час своїх маневрів ворог здійснював інтенсивний артилерійський та мінометний обстріл наших човнів, що перебували в режимі очікування. Вдалося вразити один з човнів противника. Пошкодження змусило його зупинитись і чекати, поки прийде інший човен, щоб відбуксувати його в місце евакуації. Противник здійснив пересадку з несправного човна та з втратами почав переміщення. Внаслідок пошкоджено, вбито одного військовослужбовця та поранено ще чотирьох. Так, завдяки інноваційним технологіям, вдається здійснювати спеціальні операції та зберігати життя.